Залишилося кілька днів до історичної події, на яку чекали усі запоріжці. 24 серпня відбудеться грандіозне відкриття Палацу спорту «Юність». У наступному сюжеті ми розповімо про технічне оснащення цього об'єкту та чому йому немає рівних в Україні. Президент акціонерного товариства «Моторсіч» В'ячеслав Богуслаєв, який доклав неабияких зусиль, щоб приватизувати Палац спорту «Юність», мріяв не просто відновити цю будівлю, а зробити «Юність» кращим палацем спорту в Україні. Він хотів, щоб запоріжці по-справжньому пишалися цим об'єктом, а місцеві спортивні команди з гідністю могли зустріти гостей на домашніх матчах. Спасибо предприятию, руководству завода, то, что ни минуты здесь не было простоя, и строители зашли, оперативно начали разбирать то, что тут было, вот, и готовиться к тому, чтобы построить вот этот дворец спорта, которым видео вы сейчас видите. Шановні вболівальники, ми раді запросити вас в цей великий, сучасний, комфортний палац спорту. Ми граємо за Запоріжжя і для запоріжців. Чекаємо вас тут, на матчах Української баскетбольної суперліги вже у вересні. Із юності зробили справжню цукерку. Таких палаців спорту більше немає в Україні. Технічним оснащенням займалася словацька компанія «Колосео». Центральна апаратна на арені «Юність» в Запорожжі, вона дозволяє управляти всіми можливостями об'єкту з одних рук. Тобто такі системи, як зображення інформації, видите, медіакуб, екрани, система обеспечення телевізійної трансляції, система освітлення новіша, світодіодна, економна, дозволяюча реалізувати найрозлічні задумки режисера, включаючи динамічний світ. Система озвучування, тут використовувані ручної зборки, німецькі прибори. Ми тут імплементували систему. Многофункциональную, многоспортивную систему судейства, включающую в себя там хронометраж, статистику, счет для более чем 18 видов спорта. Все це працює в автоматичному режимі. Такого ступеня автоматизації та інтеграції різних систем немає в жодному об'єкті України. Окремої уваги варті звукові системи. Зритель, который находится в чаше арены, он будет слышать очень качественный звук по двум причинам. Здесь использовано самое современное звукоусиливающее оборудование, с одной стороны. С другой стороны, здесь реализованы бескомпромиссные мероприятия по так называемому заглушению арены. То есть у нас весь потолок, если вы обратите внимание, он оборудован специальными звукоулавливающими такими панелями, которые позволяют снизить уровень реверберации, то есть эхо. Таким образом, зритель будет слышать четко и музыку, и объявление диктора, текстовое объявление. Зритель, находящийся в чаше, не будет вот этой каши, которая часто бывает на таких объектах. Тож запоріжці по праву можуть пишатися палацом спорту «Юність». Цей об'єкт – приклад справжнього патріотизму. От самой арены мало чего зависит. Больше зависит от хозяина, от его воли и желания что-то сделать. Весь процесс работы был устроен исключительно профессионально. У нас не было никаких, что называется, ни бытовых проблем, ни финансовых проблем, ни инженерных, ни проектных. И вот скорее я бы говорил о том, что арену любую можно сделать. Вопрос в том, был бы у нее хозяин и настоящий. Сьогодні тут повним ходом триває підготовка до офіційного відкриття 24 серпня. Основний обсяг робіт вже позаду. Залишилися останні, проте не менш важливі підготовчі роботи, у яких допомагають працівники підприємства «Моторсіч». Как вы видите, все больше и больше нам помогает завод. Мы сегодня организовали субботник. Спасибо нашей молодежи, которая нам сюда пришла, потому что у нас осталась последняя стадия. Мы вымываем, расставляем, подвешиваем рекламу. То есть мы, в принципе, 24 числа должны быть готовы в полном объеме и во всеоружие открыть дворец спорта «Юность», показать, какая красота построена за эти полтора года. Усе оснащення, вся техніка перевірені, каже Геннадій Касай. 15 серпня палац вже зустрічав гостей на змаганнях з волейболу. І це дало можливість протестувати усі системи. Как вы знаете, у нас уже прошло первое событие пробное, да, это чемпионат, квалификационные этапы по волейболу чемпионата Европы. И уже завтра у нас вторая игра будет, то есть встречаться в один день и женские, и мужские команды. И мы, естественно, нашу технику потихоньку тестируем, пробуем, настраиваем. Нас радует, что нам успели сделать все кондиционирование. Вот сейчас оно в зале работает, мы его тоже проверяем. Вот, у нас все ледовские рекламные системы уже пробованы, сейчас пишется туда программы, у нас работает нормально табло.
У День незалежності України 24 серпня Запоріжжя офіційно отримає свій подарунок. Відбудеться урочисте відкриття Палацу спорту «Юність». З наступного ж дня після відкриття сюди можуть потрапити усі бажаючі, придбавши квиток на Кубок Дніпра з гандболу. Першим артистом, концерт якого відбудеться у Палаці спорту, стане популярний український співак Монатік. Його виступ очікується 7 вересня.